На сьогоднішній день у зв'язку із подіями в країні Міністерство внутрішніх справ та їх структурні підрозділи в районах працюють у посиленому режимі. Загони самооборони на контрольних пунктах при в'їзді та виїзді із міст патрулюють цілодобово. Далі репортаж із Галицького району. Попри бурхливі події в столиці, у Галицькому районі спокійно про це заявив начальник райвідділу УМВС. Також він додав, що в районі жодних порушень громадського спокою не зареєстровано. Працівники міліції Галицького райвідділу працюють в посиленому варіанті несення служби. Пов'язано це насамперед з тим, що основним завданням в цей складний перехідний період я бачу зробити все можливе і прикласти максимум зусиль для того, щоб забезпечити належний громадський порядок, не допустити злочинних проявів відносно громадян, для того, щоб ситуація в районі була стабільною і спокійною. На сьогоднішній день в Галицькому районі не було зареєстровано практично жодних порушень громадського порядку. Також підполковник наголосив, що підрозділи міліції готові співпрацювати із загонами самооборони. Із представниками самооборони через депутатський корпус ми готові співпрацювати з тим, щоб, як я вже казав, був порядок і був спокій. Це міжнародні оборонці не дуже говіркі. Кажуть, що забезпечують порядок і спокій для мирних жителів. Скажіть, будь ласка, в чому полягають ваші обов'язки? Ну, от, щоб не перевозили зброю якусь або що. Ми стоїмо для того, щоб був порядок і на дорогах, і щоб тітушки не прорвалися. Щоб не було, щоб урегульовано, все було нормально, регулювано. А в Києві так же само ми тут стараємося по областях, по районах. Все, щоб було спокійно у нас. Ярослав працює таксистом, і коли у нього немає замовлень, то привозить продукти, воду та дрова на пункти контролю автомобільного руху. Та треба допомагати людям, тому що ми всі заодно. За те, щоб було добре, за те, щоб наша Україна була така, як європейська держава. Всі йдемо до одного. Жоден транспорт зі зброєю, тітушками чи беркутом за останній тиждень на територію Галицького району не в'їжджав та не виїжджав, заявляють народні оборонці. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини телеканал Рай.